Сделал себе, короче, пиццу, такую офигенную. Сейчас буду ставить тормоз и собираться в Львів на змагання. Завтра змагання в Львові, і в мене електричка в 3 ночі. Я вирішив виспатися, поспати, тільки ліг спати, 2 хвилини пройшло, і цирк включив свою музику. Дебільно. Байк зібрав, тормоз поставив. Буду їхати на змагання. Це тільки я хотів тебе попросити, мені гроші можеш дати? У мене на копійки нема. Да, можу сказати, що я зняла. Саня поїхав. Я зібрався, але без грошей. А в мене теж нема. Є в тебе. Є звідки? Є. Я ж хожу на роботу, на якій мені платять копійки. Ну да. Ну, що в мене нема. Далі скрипки. Я зашиваю штани собі. Шиваю штани, бо це останні штани, які мають залишитись. І через час на електричку у Львів не змагаємося. Їдемо в Львов! Зараз своїм ходом, своїм ходом з Долбуна спочатку. Час по ночним дорогам. Головне, щоб ніхто не пробився. Йоу! Отдыхаю, чувак. Чи не впав? Мелой, давай на нічній електричці, давай на нічній. На змагання приїхати сонними. Мені ж сісти на 6, виспатися і 8 вже там. Треба виїхати в 3 і в 9. Дивися, смолодь. Ай, братву, не запугать, на параше место ваше, а курей за точки ждут. Мелый, давай. Активист... Тестируй, дёрт. Перелёт вроде. Я думал, сегодня довытый. Бля, тупо. Артём, дави копейся, чё ты проносишь? Валик, давай! Тусовка операторов! Качаем так, под музыку.
Давай, Мел. Понеслась, блядство. Под Линкен Парк. О, так, давай, давай. На параше место ваше, а курей за точки ждут. Активисты Тут вообще, короче, блин, на дертах типы валят вообще. Что ты хочешь? Вот все такие фигня. Ну, бар на бар. Просто вид. Как любого велонапрямку. Так само величезна подяка Мішані Кривулі, це наш львівський магазин «Спортсек», де сервісують велосипеди, ремонтують, вилки перемагаються на екранах моніторів, але є в нього досить круті відео, якщо хто не знає, можна знайти подивитися в інтернеті. Ні, нормально, ви їх дуже. Сальто! Бек-кліп. На бар! Трошечка. На бар! Нак-нак! Нак-нак. Давай два кліпа! На першому дьорні нас. Давай! Давай, Боже! 360. Тай у вік. Аплодисменти учаснику. Пані Слава. На першому дьорні бек-кліп, дабл бар. Дай бар на ексап. Олдскул бар. Трьох бар. Так. На першому дьорні нас буде кліп. Ікса. Бар на ікса. Трьох бар на ікса. Блядь, аж рипить все. Стел вік. Не вгадав. Ікса фан фуд. Вон, нак-нак. Так. Бак-сі. О, зробив нормально. Є! Бек-кліп. Давай! На другому 360. О, Насін! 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 На першому трамплині. Так на бік. Молодець!
Дай був топ. Ого! Трьох хутей. Ні, ні, Рася. Це його перший раз. Але, блядь, чуй. Там на VIP, на втором. Ты когда толкаешь, ты я хуёво толкаю. Ну, ты я просто ты типа зарано толкаю и толкаю педаль. Я не люблю жесткий натяг, я знаю. Надо вот три, и то у меня. Я не люблю жесткий натяг, у меня типа... Заебал эти дизастры! Давай. Виктор на старт для финальной гонки. Блять. Сука. 360. Дерьмо. Как так? Ты пиздец нахуй, сука. Что за дерьмо? Гоним. Фух. Может, доеду. Бля. Дерьмо. Блядь, це дерьмо, да. Бог! Бабки, Сковорода и Шевченко. Я? Круто. Под музончик. Блин, что, блин, рофлинг надо засветить там. Давай. Отдвиж. Отдвижайся, еще покрышку на шею надо. Ты. О, блин, реально покрышку. Во, покрышку. Зубы может, давай. Давай зубы, я тебя сфоткаю. Блин, поднять треба. Во. Запомнять. Бери. Всі призи зразу. Чемпіон. Віра за чемпіон. Як рудик будеш. Давай фоточку. Все, давай. Все, чемпіон. Все, як ти казав, хто ти? Віра за чемпіон. Професіонал так. Професіонал. Реально, друге місце, ти професіонал. Тигранники мої. Коротше, чисто ми тут ще на часа два завісно, да, зсиклі. Диви, ми призи перевірили, чи всі на місці. Мене не обікрали, тепер ми, коротше, змішлись, запізнились на поїзді, ми йдемо тусити на ці деньги, коротше, виграні. Диви, як прийдуть, так і уйдуть, але вони, типа, як прийшли, круто. А до піцу, го? Вони прийшли піцу, та як хоч. Давай. Такі, блін, давай закажемо нафіг. Ну, давай. Блін, треба інтернет, блін, бабки не влазять.
Ну я буду, короче, їх не буду тратити. Це буду, блін, вообще. Крито буде. Ей, 500, сховайся. Короче, подарки в пакетик, як від Миколайчика. І кладемо в шухляду схованку. Портфель, в якому наявне все. І шоколад Карошенки ми ще впахнемо. Бо сил геть немає, ми подавали великі. На, ламай. Надо казати Карошен шоколад. Реклама. Блін, піп запіпнеш. Угу. Ну нафиг він казав. Ну, короче, по акції була, походу, із-за того, що люди не беруть таку фігню. Ну, реально вже розпродають. А я книжки взяв. Ти виручаєш просто пацана, деньги йому. У мене немає денег. Ну, короче, що клеїться, бачить. Ну все, давай, я виключаю. Угу. Все, останнє слово. Уїдемося, надерся. Пробився. Але чиститься тут в центрі Львова. Диви, які є бомби. Піца буде, спитав до нічого. Піца? Братство? Все, ми поїхали, да? По кілограму піци. Все, піднялись. Друге місце. Да. Тарцюк Павло. Мелой, давай танец, Мелой. Победный танец, давай. Кому поділити перше, друге, третє? Давай. Короче, хаваємо. Вижили бабки. Можна їх поїсти в кінці хорошого дня. Празднуємо победу, пацанов. Серега, Мішаня. Як тебе звати? Юра. Юра. Топчик. Короче, хаваємо, віддихаємо красиво. Короче, йдемо, тусуємося по Львову, покатались. Пожало пиццю тягло. Пожало пиццю вообще. Денки. Поїли. Там не священно. Открывай, це є. Тут видно все, чувак. Давай я сніму чемпіона. Серег, чемпіона сніму. БМХ. БМХера. Задгейм взяли міста, потім тут взяли міста. Зараз на гору йдем, так? Да? Тусувати. Ох, ох, милой, ти чо? Тягай кросовки. Ти з ним? Що, нормально тут мали? А чуєш? Получається, поярче, ніж в нас в центрі на вихідних. Трамвай, йоп, ми забули, що трамваї їздять. Де видно ті уклони, ми піднімаємося під горку. Градусів 35-40. Я єлі стою з великом цим в руці. Йдемо на саму вершину, щоб тусуватися. 11 ночі. Да? Піднялись туди. Фонтаду дивись. Йоп твою мать, це ми маємо на цей дроп вилізти? Чувак, там ми не вийдемо.
з байками. Диви, там ступеньки. Там вертикальна стіна метрів 10. Вон сюди через ляву буде. Чувак, це тупо скала. Давай, Жень. Байк тобі подати? Так. Зараз, подожди, треба зняти. Але ти світиш? Мені легше, ніж твій. Ти мене чуть зі скали не скинув, не вбив. Давай, на. Це вилізло, блядь, дивіться. Йо-моё. Піднялись, короче. Дай нам ще призму. Тут, короче, мы ночевали сегодня. Всю ночь проспала. Вроде лето, но все-таки кінець серпня. Дуже холодно. Якось так без нічого. Мелой, вставай. Вставай вже на поїзд, Мел. Мел. Паш. Мелой. Вставай на поїзд. Блін, на поїзд, Паш. Йом. Ми. Ну вставай. Фокс. Red Bull X-Fighters. Друге місце. BMX. Категорія Мелой. Давай, Мелой. Мелой, мовчи. Стисни цих, ти мочиш. Речі, треба налити. Давай, Паша. Вже? Да. Давай, пішли. Коротше, ми без нічого спали тут на горі. А потім тільки 3 часа чи 4 ночі, коли замерзали жорстко, просналися раз 10 за ніч, навіть більше. Ми догадались уйти з цієї гори в яму. Від вітра сховатися. Ми просто не бачили, що тут яма, бо пройшли сюди ночі. Ночі тут дуже гарний краєвид був, коли все світилося. А тут, коротше, ми спали на камнях, потім перейшли туди на травичку чуть нижче. Марат. Да, але вони уїхали 2 часа ночі. А з Рівного чоловік 10 приїхало, ніхто не хотів затусити на ніч піти сюди. Оце ми вчора тут з байками ночі піднімались. А? Братан лежить в гілках. В гілках? Братан. Дежурний. Дежурний. Зараз будемо знімати, як з'їжджаємо. А буду мелись, як він з цієї гори сипучий. На бемі, з одним тормозом. Бо розрядиться. Все, готов? Ти дав його одразу, туди туди знос. Блін, я не знію. Що, давай. Блін, тут таке. Там акуратно. Та ти на тормозі нормально. Стой! Стой, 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 стой! Yeah!
Добре поспарив. Да. Коктейльчики взяли. Это с киви? Банан. Який найближчий поїзд буде? А 16.30 до Рівного. До Рівного нема ніякого? Це сам, так. Да. Ти я сняв вже. Давай чекаємо, вдарило цього, типа? Вдарило, типа? Ну, явного, типа. Це жорстко. Твою рот ловил, ты вонята, чего? Ты не знал, как я ебать, ты вообще лорд! Что-то дальше, да? Бля, как раз не снял. Я знал, ты когда? Играл, пикар, я причем! Я причем, пикар, не садил на них руки! Пистолет вам пришлось! Дочки, чувак добрый да воды. Раз, маромойная! Я сразу ебаный! Пошел нахуй, пистолет! Мою сраку полезу, пидор ебаный! Полезу, пидор ебаный! И пойдем по переулкам приключения искать. Иду. Куда нахуй меня раскатят? Ты вас там услышал нахуй? Понятно, блядь, чувак! Я тебя тут вас услышал, блядь! Так, идем здесь. Тенек, это траву, да. Падає, візьми туди, прислонись. На бок. Спрись. Путін не цепиться до України. Better.
Ставишь электричку, надо написать «Їсти». Надо таке правило. Кінцево, мали, поздравляю.